Наш новий проєкт. Задача – розвантажити фрезерний верстат вагою 8 тонн та встановити в цеху. Верстат приїхав без монтажних петель. Тому доводиться робити на місці траверсу та брати верстат знизу за станину. Добре, що в замовника є підходящий метал. Провели підготовку і обв'язку. Починаємо діставати верстат з авто. Все проходить добре. Тож одразу подаємо на територію перед цехом. Виставляємо верстат навпроти воріт. Встановлюємо на візки і будемо затягувати в цех. Розвантажуємо дрібні комплектуючі. Їх не так багато. Справляємося за 3 прийоми.
ёлица, Вася. Вот эта длинная узкая. Мы можем эту после всего. Погода в той день була проти нас. Але все ж таки ми справляємося і обладнання на місці. Виставляємо по рівню. Ставимо на ніжки, і робота закінчена. Кому потрібні такелажні роботи в Харкові, звертайтеся. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be